Росіяни цієї ночі знову атакували Україну шахедами. Вибухи чули в багатьох регіонах, однак подробиць поки що немає. Відомо, що масованого удару дронами зазнали Суми. Як повідомили у міському водоканалі, через удар знеструмлені усі об'єкти підприємства. Наразі застосовано аварійно-резервне живлення міста. Тож вода подається з пониженим тиском. До ліквідації наслідків ворожого нападу залучені усі фахові служби. Тероризують росіяни і Чернігівщину щоночі. Ударні дрони та обстріли прикордоння. І більше про оперативну ситуацію в області розпитаю її очільника В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане В'ячеславе. Слава Україні! Слава! Живе здоров'я! Тож, поділіться для початку фронтовими зведеннями. Чи наносили росіяни удари по цивільних? Як минула ця ніч для жителів Чернігівщини? За минулу добу ворог здійснив 13 обстрілів, 47 вибухів почули чернігівці на прикордонні. А на зараз є загроза повітряних атак? І чи ведуть вогонь росіяни по прикордонню? З артилерії, зокрема? Кілька разів на добу постійно Чернігівщина під повітряною тривогою, тому що ворог застосовує балістику, ракети. Ворог застосовує дрони, тому, відповідно, повітряна тривога – це те, з чим Чернігівщина живе з 22-го року. Ворог застосовує на нашому прикордонні всі види озброєння, дуже багато артилерії, мінометного вогню. Останнім часом ворог збільшив кількість FPV-дронів і також на минулому тижні почав знову застосовувати керовані авіаційні бомби. В цілому, якщо казати, з початку року 11 тисяч, більше ніж 11 тисяч снарядів прилетіло на Чернігівську землю. Зараз хочу процитувати вас. Ви оприлюднили отакі дані: за минулий тиждень 131 обстріл по населених пунктах області росіяни здійснили. І за вашими ж даними, ці обстріли спричинили пожежі, були зруйновані будівлі, електромережі. Чи вдалося відновити електропостачання? Наші громади і наші рятувальники, і наші енергетики роблять все задля того, щоб Чернігівщина була з електропостачанням. Ворог наносить удари по об'єктам енергетики, ворог наносить удари по цивільній інфраструктурі, але ми робимо все задля того, щоб якомога швидко електропостачання відновити. Якщо казати станом на зараз, то десь близько 1700 домогосподарств на прикордонні знаходиться без електропостачання. І ці удари руйнують житлові будинки. За рахунок чого відбувається відновлення житла? Які джерела фінансування або компенсації? В які строки їх отримують постраждалі? Знаєте, ми маємо як динаміку відновлення, тому що Чернігівщина активно відновлюється, а житло найбільше постраждало на Чернігівщині. Так і маємо динаміку збільшення руйнувань саме житла. Якщо казати за минулий тиждень, то це більше 50 будинків просто вигоріло внаслідок обстрілів. І ворог це продовжує робити постійно. Відновлення відбувається з різних джерел. Це і кошти державного бюджету, і місцеві бюджети. Громади дуже активно допомагають у відновленні. Також резервний фонд обласний. Насправді і програма «Є відновлення», яка працює дуже активно, люди нею користуються, отримуючи сертифікати на нове житло, а також сертифікати на відновлення пошкодженого житла. Ви вже згадали про дію ворожих ДРГ. Я хотіла уточнити, от раніше вони стикалися з цивільними, вони розстрілювали цивільні автівки. Нині, чи можна припустити, яка їхня ціль? Ціль ДРГ, як і ціль будь-якого терориста, Росія – це терорист, максимально залякати всіх і максимально знищити більше українців і інфраструктури. На території прикордоння з Білоруссю, яка там ситуація? От, чи спостерігається військова активність, зважаючи на те, що туди за наказом Лукашенка направили частину військ Білорусі? По Білорусі ми не бачимо суттєвого накопичення військ, не бачимо загрози станом на зараз, але розуміємо, що ворог це може зробити дуже швидко, тому спостерігаємо, звісно, за тим, що там відбувається. На сьогодні з території Білорусі ми не бачимо
загроз і накопичення військ. Пане В'ячеславе, зважаючи от на ці постійні обстріли, яка частина школярів Чернігівської області навчається офлайн, а яка дистанційно? Цей навчальний рік ми розпочали з показника 60% офлайн. На 10% збільшили цей показник, тому що в минулому році 50% учнів навчались офлайн. Відповідно, це завдяки тому, що активно спільно з громадами будуємо укриття, і це дозволяє забезпечити безпечний, ну, умовно безпечний процес для наших школярів. Відповідно, 60% учнів сьогодні навчаються на Чернігівщині офлайн. Ви кажете, що будуєте укриття, чи розглядаєте можливий варіант для безпеки школярів – це спорудження у регіоні підземних шкіл, як то роблять у Харкові? На Чернігівщині немає такої концентрації учнів, дітей, як, наприклад, у великих на насичених регіонах. Відповідно, на сьогодні наша тактика – це будівництво саме укриттів у тих школах, в яких можна навчатись дітям офлайн. Нагадаю, що 20-кілометрова зона по Росії, на сьогодні вона виключно онлайн навчання, тому що артилерійські обстріли, вони відбуваються щодня і вони носять масовий характер. У Чернігівській області побували парламентарі Великої Британії, ви про це писали. Розкажіть, поділіться, які питання ви обговорювали і саме от в контексті допомоги, чи є вже домовленості, і зокрема по зведенню укриттів, чи в інших напрямках? Так, це дійсно новообрані парламентарі Великої Британії. Вони були на Чернігівщині, щоб подивитись на те, що тут наробив ворог. І, звісно, ми спілкувалися про допомогу. На сьогодні Великобританія на всіх фронтах допомагає нашій країні. І якщо казати про Чернігівщину, то ми на стадії підписання меморандуму про співпрацю з графством Кент. Найближчим часом, я впевнений, ми цей меморандум підпишемо, тому що графство Кент, парламент графства Кент в повному обсязі підтримав підписання цього меморандуму. Які напрями взаємодії – це медицина, освіта, гуманітарна допомога. Пане В'ячеславе, я дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися за надану інформацію. Це був В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації.